Нову систему протиповітряної оборони «Петріот» Україна отримає від Німеччини. І про це на конференції з відновлення заявив німецький канцлер Олаф Шольц. Ця система, вона саме в розпалі в Берліні. І вже виступили український президент Володимир Зеленський, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Відбулась також панель за участю міністрів закордонних справ. Які теми вже обговорили і які попередні домовленості, будемо розпитувати в Михайла Прудника, в політолога і керівника міжнародного відділу служби новин «П'ятого каналу». Михайло, вітаю тебе. Про яку підтримку вже встигли заявити учасники конференції? Відкриваючи конференцію, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, закликав країни доєднуватися до збільшення і зміцнення протиповітряної оборони України і таким чином анонсував передачу вже третьої системи ППО «Петріот» саме від Німеччини, а також від Німеччини ми можемо чекати системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті», а також «Гепарди», які Німеччина виробляє, а також боєприпаси до систем залпового вогню, а також снаряди для систем протиповітряної оборони. І, за словами канцлера Німеччини, це основне, на що варто зараз зосередити зусилля для того, щоб українські міста могли себе захистити, щоб Україна могла протистояти як дроновим, так і ракетним атакам, які періодично запускає зі своєї території Російська Федерація. Давайте почуємо канцлера. Найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо системи ППО. Тому протягом найближчих тижнів та місяців ми поставимо в Україну третю систему ППО «Петріот», установки «Айріс-Ті», «Гепард», ракети та боєприпаси. Все це вже невдовзі відправлять в Україну. Хочу закликати усіх підтримати нашу ініціативу зі збільшення спроможності української ППО всім, чим можете. Збільшувати інвестиції до України закликала Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії. Вона каже, що не варто чекати закінчення війни, а вже зараз ті підприємства, підприємницька спільнота має активізуватися і вкладати гроші у розбудову української економіки, створювати спільні підприємства і разом розвивати бізнес для того, щоб Україна ставала міцнішою економічно і поступово вливалася в Європейський Союз. Ну і тут вона зробила такий проміжний звіт щодо готовності України щодо початку переговорів. І, за її словами, Україна вже готова і, ймовірно, в червні ці переговори будуть розпочаті. Ну і третій аспект, на чому зосередила увагу Урсула фон дер Ляєн, так це виділення фінансової допомоги, макрофінансової підтримки. По-перше, Європейський Союз буде спрямовувати заморожені активи на підтримку української економіки. І це до чого йшов Європейський Союз упродовж 2 років. І саме тому зараз є згода. Ну і фактично Україна отримає від Європейського Союзу вже цього місяця майже 2 мільярди євро допомоги. І це також анонсувала Урсула фон дер Ляєн. Давайте почуємо. Ми почнемо з пілотних проєктів для того, щоб відповідати на найбільш нагальні потреби, і ті проєкти, які можна буде масштабувати з часом. І я знаю, що підприємницька спільнота хоче зробити свій внесок у цю справу. І разом ми зможемо мобілізувати цю фінансову підтримку, активну і потужну, яка потрібна для того, щоб Україна змогла вистояти та відновитися. Ви можете на нас розраховувати. Власне, відбулася вже панель за участю міністрів закордонних справ. Так от, міністри закордонних справ наголосили, що Україні не варто збавляти темпи у проведенні реформ. Польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський наголосив, що Україні і надалі треба боротися з корупцією, подолати ось ту гідру корупції. Ну, а міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон наголосив, що всі мають, хто може, мають допомогти Україні. І, власне, і здійсненням реформ, і відбудовою економіки. Ну і міністр закордонних справ Італії заявив, що оскільки Україна рухається до Європейського Союзу, то вона неодмінно стане членом майбутнього Європейського Союзу. І це буде гарним підкріпленням Європейського Союзу, адже Україну чекають у євроспільноті. Внаслідок ударів російських ракет та дронів знищено вже 9 гігават потужності. При тому, що пік споживання енергії в Україні минулої зими був 18 гігават. Отже, половини тепер не існує. 80% теплової генерації в Україні, третина
гідрогенерації, вони просто знищені Путіним. І це ще не межа його терору, на жаль. Але ми мусимо поставити межу і почати енергетичне відновлення. Виступив на конференції український президент Володимир Зеленський і наголосив на тих нагальних потребах, які нині залишаються, адже українська енергетика насправді зруйнована ледь не наполовину. Ну і за словами Володимира Зеленського, вже цього року Україна сподівається побудувати 1 гігават потужності, а вже на наступні кілька років ще 4 гігавати потужності. І також закликав європейські країни ділитися із тими можливостями, які в них зараз є, а саме направляти те обладнання, яке потрібно для маневрованої енергетики, і закликав, власне, ті теплові електростанції, які зараз законсервовані в Європейському Союзі, могли б також послугувати Україні тимчасовим засобом компенсувати те, що знищила Російська Федерація. Ну і Урсула фон дер Ляєн також анонсувала допомогу від Європейського Союзу. Це тисячі генераторів для того, щоб підтримати критичну інфраструктуру України. Ну і за словами Урсули фон дер Ляєн, також найближчим часом до України прибуде тисячі сонячних панель, які зможуть зміцнити трошки енергетичну систему України, ну і відновити, і українські міста не будуть потерпати від таких величезних потреб. Зараз конференція триває, далі обговорюють майбутні інвестиційні проекти упродовж цього дня, ну і про них ми розкажемо вже в наступних випусках. Дякую тобі дуже, Михайле. Михайло Прудник був з нами, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу. Розповідав він нам про такі от перші проміжні підсумки конференції з відновлення України, яка саме у розпалі у Берліні. До інших тем, спільний проєкт «Укроборонпрому» та німецького концерну «Rheinmetall» вже запрацював в нашій державі, повідомив про це Олександр Камишин, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Йдеться про цех для ремонту та виробництва бронетехніки. Це перший реалізований проєкт зусиллями «Укроборонпрому» і німецького концерну. І вже зараз підприємство дасть змогу швидше ремонтувати пошкоджену в боях техніку і повертати її на фронт. У майбутньому навіть розробляти нові зразки бронемашин. Впевнений міністр. Передусім, цей проект спрямований на потреби Збройних сил України, але ініціатива підтримує і українську економіку загалом. Ми прагнемо розвивати наші виробничі спроможності спільно з союзниками та вважаємо, що українська оборонка – частина європейського ОПК, яка зміцнює систему колективної безпеки Євросоюзу. Тому відкриття спільного з «Rheinmetall» виробничого майданчика – це не лише крок до перемоги України, але й важливий етап у побудові арсеналу вільного світу. Це дасть нам змогу забезпечити швидкий ремонт і обслуговування німецької техніки безпосередньо на території України, що значно підвищить ефективність наших збройних сил.